Всім привіт, ви на каналі Дянка і Ягідка. І сьогодні в нашої мами день народження. Тата Віра. Вітаємо нашу іменинницю. Добре. Вітаємо нашу іменинницю. Але... Чохай мене нема на один очік. Але так, як мама сьогодні день народження, я вчора, ми ночували в бабці, ну в гостях там. Але я ще вчора зробила подарунок. Коли ми йшли, я поставила, ось подивіться, пише, з днем народження, сердечко і стрілка. Подивіться. І опа! Я вам покажу. Мамі. Ой, мама йде. Дивіться, а це не просто так, це карта, і мамі треба буде шукати подарунки. Де подарунки? Ось, покажи, покажи. Ось на хто покажеш, де подарунки. Подивись, це є мама, а тут каліжко. Перший подарунок, ідемо. Перший подарунок, а що за подарунок, ми вам покажемо потім. Коли мама спершу знає, ну куди ти ховаєш? Ми ще не все. Перший подарунок. Стрілочка. Тепер стрілочка йде до кухні. Другий подарунок на столі. Йдемо шукати до кухні. Олексій, йдемо. Іде. А це під номером подарунок. І це книжечка, я її зробила самими руками. Прямо сама. Я дивилася відео там, як зробити книжку. Подарунок для мами. Третій подарунок потім покажемо. Куди не гидені? Малючий наш, малючий. Малюче! Добре, поклади його хатку. Куди ти його хатку? Поклади хатку. Малюче. Зараз мама прийде, Олексійко, та? Малюк. Наш малюк. Підумки. Виїхує хатку. Наш малюче. Сірий. Але подивіться, як йому подобається. Подобається? О, як добре, та? Ідемо туди. Ну йдеш тутка. Так, перше. Ні, то не перше, стій. А? Де ще тут? Так. Так, мамі. Та мама дається. Карта. Так. Песі. Найс, де песі? Так, мама сама має думати. Перше в ліжку ваше, бо в спальні. Є перше. Давайте перше зберемо. Відкрив. Так, тепер. Кухня. Телевізор. Так, друге. На коридорі. Так? Ні, на кухні. На кухня. На коридорі. Тепер. Третє в будиночку чи що? Так. Ідем. А в собі не йде? Ні. Я думала, що ще в село так доїхати. А ти що думала? Я забула в хаті поставити. Я сховала ось тут, під тим, де воно. Ой. А ну я придумала, я зараз його закрию. І притворюсь, типу, я йду мимо. А я насправді візьму і так хоп, підкладу. Я забуду, я могла так забути. Я забула коло хатки поставити. Я типа, зараз, ти маму відвіки? Ну ти поняв. А я візьму і типу, я від... Не бачиш, в мене у кикес мій дуже діло. Прибирання за кутом. Привіт, мамо. Ти знайшла? Не знайшла. Поможемо? Так. Давайте. Мам! Що? Так, де?
Будиночок показує, не можна нічого знайти. Де? Мам! Що? Іди сюди, я покажу. Знаєш, де будинок? Засунемо сюди. Все, я закрила його. Олексіка пішов. Він там ко мені лікає. Давай подивимося ще раз, я тобі поможу. Давай, я не можу. Не міг же він вилетіти. Добре, все. Не міг він вилетіти. Ну, тут ніх нема. Подивись, може. Поглянемо вправити. Ух ти! Куди я спрячу? Все, йдемо тепер розпаковувати двері. Так. Папа! Я тебе зараз дожину. Як пощастило, йдемо. Розпаковка починається. Що у нас перше? Оце у нас перше. Конвертик такий. Відкрити. Ти дергаєш за це. Ні, дергаєш. Ні, не вверх, а вниз. Витягнути. Опа. З ним народження. І його ще й можна закрити. Ні, тут нічого нема, це просто. Ага. Тепер не так. Закриваєш. Хоча ні, давай я. І навіть сама запуталась. Я вчилася, як той закрити. А, я вже зрозуміла. І запхаєш назад. Дякую. Ось таке у нас. Угу. Друге, це у нас блокнотик. Ой, яка кіся. Ти наклеєчку наклеїла, то пандочка ціпа. Пандочка. Ти можеш сюди, якщо щось в магазині купити, ти можеш записувати там якийсь. Так. А це? Вірш до? Ні, вірш. То не там. Зараз давай я розкажу. Маму, мамулю, мамуся, я до тебе пригорнуся. Все це сталося випадково і з'явилось перше слово. Мама, тато, Олексійко, я даю вам свою квітку. Я сама придумала. Молодець, дуже гарно, дякую. Ось так. Так, дуже вам дякую. Придете мамі допомагати? Так. Дякую, дякую. Я всім допомагаю. Дні народження. Дякую. Підписники тебе теж вітають. Дякую. Ходи тебе тоді по цьому, і ти помагаєш мамі. Віці не можу, ходи і цьомкну тебе. Подобається? Дуже, дякую. А тепер приступаємо до роботи, бо прийдуть гості, а в нас ніч не готово. Так. Чим будемо пригощати? Давайте, приступаємо. Ідемо. Починаю. Опа. Який клас! Клас, дуже класно! Хай тут поки що побуде, а я піду помагати. Не кусатись. Хам! Куда? Оп! Дитюхо, остановите игру и выйдешь у вас карманы! А, поздравляю! Ваш выигрыш 50 копеек! Фух.
Папу, а це що таке? Це гриби? Так, ну, а пахне як? Ще й тут є. Як цепляться в те? Янка, ягідка. Ми зможемо, я тобі поможу. Канапки даш помагати, зараз тут не треба помагати. Добре. Пахне як смакотиш. Я зараз поставимо цей столик, там розложити тарілочки. Може, я поможу? Буде, я підготую, зараз. А зараз буду тобі допомагати сир. Той. Та вон. Вони ж теж жарко? Так. Ну, тому зараз хаємо. Не перчаться. Рибку жарити будемо чуть-чуть пізніше. Зараз тим капчики. Добре. Зараз буду помогати. Так? Зараз ми будемо допомагати мамі, так? Так, ну-ка пече. Ложка. Нам ножичком треба. Ложечкою ти не зможеш, ложечко. Нам треба гарно розмастити. Як? От такою, такою смажкою. А ложку мені дати чи буду ножиком? Ножиком легше мастити. А ножичком? Зараз буде. Дянка, не буде баки носок. Нам треба Діана трохи покласти. Добре. Мені треба більше. Там вже помогло. Трошки виходить вже. Максик, ти ж не розмастив. Він їсть. Ось так, мамось, в мене вийшло. Ну, по крайнячках більше ще. Гарно. У мене не виходить. Ось така у мене. А смакота-то яка? Ось так. Муа. Брики більше. Як тата там каже, біліше. Усе, тепер беремо оці, ставимо сюди на одну, щоб не було на воді. Як це? Ну, підносик кладаємо зверху. Так? Кладаємо. Буде просто... красота.
Все, хто з'їсти? Подаркуєш таблічку до хвост. Рукавичку поїдеш? Так, я ж нічого не купила тут. І все? І все. Не приїдуть гості? Приїдуть після обіду, але ще не нічого, що зараз кажуть. Ну, з тобою. Ні, видишся вдома, я швиденько їду воду. Смакотища. Дуже смачно, правда? Буде, бо дуже смачно, правда, Багіра? Багірка, ну що ти мявкаєш, мявкаєш? Муркушку, муркушку, тишка, тишка. Ані-ні-ні-ні-ні. Ані-ні-ні-ні-ні. На кабінетчим похові. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па!